Це відділ розрахунків з населенням на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Ярослав Чорний розповідає, прийшов, аби дізнатися, скільки платитиме після перерахунку за тепло і гарячу воду у двокімнатній квартирі. Прийшло платіжка, там пише мінус, перерахунок. Що ви яснили? І що ви виявили? 600 гривень менше за опалення і 170 гривень за гарячу воду. Економіст зі збуту Роман Фечина розповідає, від чого залежить сума перерахунку. Опалення залежить від температури вулиці і від площі. Міняється площа, міняється нарахування. Міняється температура вулиці, міняється нарахування. За словами начальниці служби підприємства теплових мереж Наталії Красіцької, перерахунок вартості послуг провели за 3 місяці. В середньому мешканцям вийшли перерахунки на однокімнатну квартиру в районі 470 гривень, двокімнатна квартира – 730 і трьохкімнатна квартира – 880 гривень. Це поштове відділення на вулиці Чорновола. Тернополянка Оксана Оначишич прийшла, аби розрахуватися за тепло та гарячу воду за грудень. Гривень 300 було різниці. Була менша оплата за опалення і за воду гарячу. Наприклад, за воду гарячу ми оплачували за один куб 100 гривень, до цього місця ми заплатили 70. А опалення також вийшло менше на гривень 200. Квитанцію про оплату послуг після перерахунку показує тернополянка Людмила. Свого прізвища жінка не називає. Каже, мешкає у трикімнатній квартирі з централізованим опаленням. Ну, вийшло трошки дешевше. Ми платили 1600, 1500, а зараз 1300 вийшло. Так. На 200 гривень вийшло дешевше трошки. Цей перший місяць тільки оце оплата вийшла менше. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.